Майже 40 маленьких смілян зібрали на святковий яскравий захід в школу з радістю. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводить його щорічно. Майбутніх першокласників гостинно зустрічають на літньому майданчику у Гранд-парку. Категорійні діти в нинішніх складних умовах є чи не найбільш соціально незахищеними. Вони потребують величезної уваги як з боку влади, так і усіх небайдужих. У Смілі кількість цих діток останнім часом, на превеликий жаль, зросла, адже з'явились діти учасників АТО, діти зі сходу України. Та організаторам заходу вдається для цих першокласників створювати особливе свято. Сьогоднішній захід традиційний, я вже не безліч разів їх проводимо, вони дуже їх цінуємо, ці акції, акція по святу першокласника в школу з радістю, вона проходить на такому позитивному завжди, надихаючому мотиві, тому що дітки отримують такий поштовх і нашу акцію завжди підтримують благодійники. Цього року вона незвичайна, тому що всі діти народжені 2014 року. 2014 рік, який ми пам'ятаємо досить складним, важким і визначальним в державі. І така кількість дітей, яка сьогодні йде до нас, найбільша кількість сьогодні тут – це дітей учасників АТО. Це внутрішньо переміщені особи, які вже народилися тут. Це ті, які вже сміляли і стали нашими жителями. Це діти з інвалідністю, це діти з числа сиріт. І кожен рік ми намагаємося, щоб це свято створило для них позитивний настрій, позитивний поштовх в країну знань і в країну добра, і в місто щасливих дітей. Ми дуже цінуємо кожного допомогу. Ті, хто підтримує нас солодощами, подарунками, добрим словом, етером, який робите ви, я кожному дякую за той шлях, той крок, як ви робите в наших добрих справах. Для майбутніх школярів справжню генеральну репетицію шкільних занять влаштували працівники міського будинку дітей та юнацтва. Діти залюбки писали, малювали і рахували. Щоправда, робили це в ігровій формі. Без 5 хвилин першокласників прийшли привітати їх батьки та члени родини. Вони із захватом спостерігали за своєю малечею. Приємно, що для наших діток, як сказати, подбали, продумали це свято, щоб наші дітки могли почувствувати, що вони скоро вступають у ряди першокласників. Для них це свято, само собою розуміється, бо я вспоминаю своє дитинство. Нам таке не создавали, ми були трошки не такі раніше. Так що дуже приємно, що для діток таке зробили. Вона дуже хоче до школи і... в принципі, я думаю, що такі заходи завжди хорошо для діток, і вони якби радіють, їм це подобається. Я думаю, це хорошо. До школи у вас вже все готове? Так. Да. Ми вже готові до школи. Діти демонстрували спритність, логіку, креатив. На випередки відгадували загадки, звичайно ж, на шкільну тематику. Познайомились першачки з основними правилами, які чекають на них в навчальному закладі. Загалом дорослі доклали максимум зусиль, щоб діти з категорійних сімей отримали масу позитивних емоцій, подарунків та пішли в школу з радістю. З кожним роком кількість таких першокласників збільшується, твердять організатори. Але збільшується і кількість людей, які бажають їм допомогти. Адже саме з допомогою спонсорів вдалося придбати для кожної дитини набір першокласника, забезпечити призи та накрити солодкий стіл.